вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про виставку дружин та дівчат загиблих героїв України, яка відкривається у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook openvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник директора Дніпровського художнього музею Сергій Бурбело, учасниці проєкту «Дружини загиблих захисників України» Крістіна Коркострига та Ольга Пікалова. Вітаю вас. Пане Сергію, розкажіть, що це за виставка, яку має назву і як виникла ідея її організації? Виставка має назву «Жива». Да? Це такий загальноукраїнський великий проєкт, який організувала Олена Сакальська разом з Аліною Карнауховою в грудні 2022 року. От. І в багатьох містах України, там більше 20 міст, постійно вони додаються, ці міста, проводяться такі заняття, от, де збираються, власне, спільноти дівчат, проводяться ці, можна сказати, як арт-терапія, да, свого роду. І потім організовуються виставки. От. І так само, власне, у нас і в Дніпрі вийшло з 23-го року, да, ми, здається, вже з дівчатами малювали, і в цьому році вже були у мене групи. От, і народилась ідея, власне, оскільки я працюю в музеї, то зробити і виставку там. Музей підтримав, і тому... От. Ця свого роду арт-терапія відбувалась теж в музеї безпосередньо, так, із дівчатами, жінками? Майстерні в мене відбувалися. Майстерні, так? Да, і потім це все організували саме у виставку. Так. Це вперше чи не вперше така виставка у вашому музеї проходить? В Дніпрі вперше. Вперше. Була вже в Києві, у Львові була, да, виставка. Там ще в деяких містах вже були виставки саме цього проєкту. Пане Сергій, що саме буде представлено, скільки картин, які вони? 27 картин буде представлено на виставці, от, там 19 картин з Дніпра, 7 з Кривого Рогу і одна з Києва картина буде. Зображені на них якби, малюнки самі дівчата обирали для себе те, що їм було близько, те, що вони хотіли якось якимось чином виразити. Да. Тому абсолютно різні там мотиви, це все олійний живопис. От. Так якось. Дякую. Пані Крістіно, пані Ольго, розкажіть про вашу участь в цій виставці, чому ви вирішили в ній взяти участь і яка саме ваша місія? Мене на цю виставку запросила одна з організаторів Аліна Карнаухова, яка наразі є військовою. Вона служить на сході України у складі 93-ї бригади. Запропонувала трошки відволіктися від пережитого і спробувати себе в живописі. До цього картини я не малювала, це був мій перший досвід. І перш за все, мені сподобалась ця ідея тим, що окрім малювання, нас збирали в групи таких самих дівчат між собою, ми мали можливість поспілкуватися і підтримати одна одну. І так само цей проєкт все ж таки він про пам'ять, тому що кожна намальована картина, вона має свою історію. І ми хочемо, щоб якомога більше людей дізналися історію про наших чоловіків. Для нас це дуже-дуже важливо. Пані Ольго, ваша місія яка? Я також попала на цей проєкт вперше. До цього я ніколи не малювала. Організація дуже гарна. Мені сподобалось то, що ми общалися, спілкувалися з дівчатами. Ділились наболілим. Ділились наболілим, так. Да. І якось цей час, коли ми малювали, коли тримали ці пензлі, ми відволікалися. От повсякдення, ми і шуткували, і сміялися, і була підтримка. Можна сказати, на полотні виливали якусь душу, так, свій емоційний стан. От поділіться історіями, які ви зобразили на своїх картинах безпосередньо, пані Крістіно. Я малювала наші з чоловіком руки. Тому що мій чоловік завжди і усюди, буквально з першої нашої зустрічі, він завжди тримав мене за руку.
Для нас це було таке щось дуже особливе. От. І в нас є насправді фотографія, де він тримає мене за руку, і в нього такий гарний перстень, який він придбав саме коли вже був на сході України з українським гербом. От. Тому я на картині зображувала наші з ним руки, з цим перстнем. Ну, це остання така фотографія, яка в нас з ним була, і мені хотілося, щоб лишився якийсь спогад. Тобто на картинці і видно військову форму, тобто зрозуміло, що це період військового часу, але і щось наше особливе. Чи все вдавалося? Адже до цього ви зовсім не тримали пензля, от, можливо, з чимось складнощі виникали, якось допомагали вам в цьому техніки якісь освоїти? Знаєте, спочатку було складно, тому що ти не знаєш, чого почати, де почати там, поставити цю крапочку, так? Але, в принципі, в студії була дуже приємна, дружня атмосфера, і пан Сергій насправді нам дуже допомагав. Він майже там, я не знаю, кожні 5-10 хвилин він до нас підходив, запитував, чи потрібна допомога. Тобто, наприклад, там я кажу, я не знаю, як мені там зробити цю лінію чи щось зображити. Так, він підходив, там щось допомагав, якісь ескізи. Ну, тобто, насправді була дуже гарна підтримка. І всі переживання з приводу того, що щось може не вийти, вони насправді розвіялись. І вже на першому занятті, бо картина малюється 2 дні, на першому занятті вже, в принципі, було видно, що все вдається, все буде гарно. І на останньому занятті, ну, просто ти дивишся і ти не віриш в те, що цю картину намалювала ти особисто. Можливо, якось ваш чоловік з небес підтримував вас і направляв пензлика в правильний бік, так? Я думаю, що саме так. І кожна з нас, нам тут дали таку фантазію, ми могли малювати все, що ми хотіли. Тобто кожна з нас мала придумати до початку, що саме ми малюємо, показати хоча б приблизно референс художнику і починати малювання. Тобто хтось малював природу, хтось малював коханого, хтось малював якісь елементи, але знову ж таки це все складається в одну єдину історію для кожної з нас. І це несе згадку і пам'яті. Ми дуже хочемо поділитись цими історіями на виставці, щоб якомога більше людей про це дізналось. Дякую. Пані Ольго, що на вашій картині зображено? На моїй картині зображені обійми. Чоловік обіймає дружину, жінку. Я малювала цю картину по своєму тату. Я зробила собі на згадку таке тату. Кожен день, як я приїжджала з роботи, чоловік мене зустрічав і обіймав. Завжди обіймав. І такі були моменти, що я приїжджаю додому, звучить музика, він мене хватає і ми танцюємо. Так, от він у мене такий був веселий. І я зобразила це в своїх емоціях на цій картині. Пане Сергію, от що, які ще там зображені історії? Ви ж бачили це все. Розкажіть, що ще люди малювали? Ну, я ж кажу, абсолютно різні. Те, що кожному якби було до душі, тобто хтось брав якусь, може, картинку з інтернету, може, перемальовував, тому що вона йому якось відгукувалась. Хтось, от як Кристина, брали фотографії свої, дивилися. От, такі були випадки, що людина щось намалювала, а потім якось так згадала, що у них була така сама спільна фотографія, наприклад. Тобто десь на підсвідомості якби такі от речі виникали. Якби, ну, дуже цікаві роботи. Я намагався якби не втручатися по мінімуму, щоб дівчата малювали саме самі, щоб це був не якийсь там майстер-клас, знаєте, а от саме як арт-терапія. Який основний посил цієї виставки? Яка основна місія? Ну, як вже Кристина сказала, це дійсно якби пам'ятати, да, загиблих героїв наших і усіляко підтримувати дівчат.
Дружин та дівчат. Дружин, так. Да. І ми от під час виставки будемо якраз проводити невеличкий збір от для там, 93-я бригада Аліни, в якій вона служить. Вони організовують там щось на кшталт такої, як табору чи не табору, а як підтримка для от якраз дітей, які залишились без батьків. А от, тому буде можливість долучитися, задонатити, таким чином допомогти. Пані Крістіно, поділіться своєю історією з вашим чоловіком. Він пішов добровольцем, ви 14-й рік ще згадували. Розкажіть, як це було? Ні, мій чоловік не був добровольцем. Мій чоловік був офіцером. Він був мобілізований в 22-му році. Ось хочу вам показати фотографію. Мого чоловіка звали Ігор. Він пішов на війну у травні 22-го року. Він одразу ж був поставлений командуванням, командиром взводу. І хочу сказати, що за ті 10 місяців служби, які він був командиром, саме в його взводі не було жодної смерті. Тобто він був дуже таким гарним стратегом, і багато його побратимів і досі мені розповідають велику кількість історій, і вони прям пишаються, я не знаю, тим, що вони знали такого офіцера. Чоловік мій взагалі металург. Він працював майже все своє життя на одному з заводів нашого міста. Але він постійно казав про те, що я маю бути там, я маю бути на війні, захищати свою батьківщину, тому що мій дідусь колись свого часу прийшов в війну, і я так само маю вас захищати. В нього була така коронна фраза: «Хто, як не я, має вас захищати?» Був дуже гарною, чуйною людиною, він ніколи нікому не відмовляв у допомозі. Дуже велика кількість друзів, людей, однокласників. На його прощанні було більше 200 людей насправді. І це дійсно було дуже важко прийняти, що цієї людини більше немає. Якось світла так. Пам'ять, вічна пам'ять герою, дійсно, нашому захиснику. Пишаємо, що він стояв до останнього і дійсно був гарним командиром, як ви згадали. Пані Ольго, вашу історію можете поділитись, будь ласка? Я з чоловіком прожила 9 років, а знайома була майже 30 років. Ми вчилися з ним в коледжі разом, в одній групі. Потім якось судьба нас розвела. Потім через роки звела. Мій чоловік служив в 53-й бригаді. Він не пішов добровольцем. Він збирався добровольцем йти в перші дні війни. Але в нього на роботі сокращення пішло, скорочення. І він пішов працювати на Дніпропетровській електромережі. Ну, і медкомісія, і все, і... За призовом, так, мобілізований. Так. Але він з першого дня рвався. Мабуть, я трохи удержувала. Так, стримували. Загинув він в Бахмуті. Що ще сказати? Він компанійська був людина, його всі любили, поважали, він нікому ніколи... Сам, все сам, умів все сам. Строїть дом, будемо строїти. Ну. Звістку про його загибель, як ви пережили? Я була на роботі, я працюю торговим, була в точці і мені позвонили з воєнкомату. Далі якийсь період, я не пам'ятаю, що було. Далі я позвонила синові, чоловіка синові. І Влад уже був біля мене, буквально за якісь хвилини. Ви разом переживали це горе, так, цю втрату? Так, тому що я не могла матері позвонити Костіній сама. Я вже позвонила дитині, ну, ми
спілкуємося дуже гарно, і я позвонила Владові, він уже був через хвилини біля мене. Тому що сісти за руль самі я не могла. Так. Вічна слава герою, пишаємось ним. Дійсно, таких історій дуже-дуже багато, і таких оголених душ зараз стає все більше, на жаль. І тримаємось разом, віримо в нашу перемогу і світле майбутнє України. Дякую вам. Пане Сергію, коли ж відкриття виставки, як на неї потрапити і поки вона триватиме? Відкриття виставки завтра, 13 червня, в Дніпровському художньому музеї, вулиця Шевченка, 21. Працюватиме вона близько місяця точно. Потрапити на неї можна з середи по неділю, з 10:30 до 17:00. О котрій завтра відкриття? Відкриття завтра о 16-й годині. Тому, так, ну ви самі розумієте, виставка дуже важлива, дуже просимо підтримати, і ЗМІ підтримати, і прийти, і відвідувачів. Так, бачу, з благодійною місією, адже буде оголошено збір. Так, так, так. Так. Пані Ольго, пані Крістіно, от що б ви побажали тим дівчатам, жінкам, які ще чекають своїх рідних з фронту, або, можливо, які поради дасте, як пережити цю втрату, горе, як це вдалося вам? Я розумію, що воно ще не пережите, але які поради, можливо, дасте? Як впоратись з цим? Знаєте, головна, напевно, порада шукати дівчат або жінок, які так само втратили своїх чоловіків. Як би дивно це не звучало, але горе між такими людьми, воно переживається набагато легше. І саме такі люди, вони більше розуміють один одного. Ти не можеш пояснити свої відчуття навіть комусь з рідних, комусь з друзів, які знають тебе мільйон років. На жаль, це неможливо. Ті емоції, те, що ми переживаємо, ми можемо поділитись лише одна з одною. Тому саме така дружба, вона допоможе легше пережити і вилікувати один одного. Можу сказати, що на своєму досвіді, що мені пощастило знайти 5 подруг, так само, які втратили своїх чоловіків на війні. От Ольга, яка поруч одна з них. Ми розкидані по різних містах України, проте ми дуже гарно спілкуємось і у будь-яку хвилину ми підтримуємо одна одну. Дякую. І це дійсно лікує. Дякую. Пані Ольго, у вас є якийсь секрет? Та, ну, я хотіла доповнити Крістіну. Так, ми розуміємо одна одну. Дома не кожен тебе зрозуміє. Тобі, вроді би, говорять, так, я тебе розумію, але не розумію. Головне – триматись разом, головне, підтримувати, да, вірити одна в одну. І дівчатка, які втратили чоловіків, об'єднуйтесь, шукайте канали, шукайте спілкування. Легше так, намного легше. Дійсно, дякую. Вічна слава героям. Нагадую, ми сьогодні говорили про виставку «Дружин та дівчат загиблих героїв України», яка відкривається у Дніпрі. Приходьте, підтримайте. В гостях нашої студії були заступник директора Дніпровського художнього музею Сергій Бурбело, учасниці проєкту «Дружини загиблих захисників України» Крістіна Коркострига та Ольга Пікалова. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.